Доброго дня, шановні наші підписники. Я сподіваюся, що ви нас добре зараз бачите і чуєте, тому хочу від вас зворотнього зв'язку. Якщо будуть якісь проблеми зі звуком чи зображенням, будь ласка, пишіть нам у коментарях. Сьогодні ми, як і обіцяли, розпочинаємо нашу онлайн-лекцію, на яку ми запросили фахівців з кіберполіції. Це Олександр Власюк у нас і Руслан Данилюк сьогодні у студії. І вони вам розкажуть про те, як сьогодні безпечно поводитися у віртуальному світі. Тому дедалі більше ми сьогодні переходимо в онлайн-простір. Я передаю слово нашим фахівцям. Ми чекаємо на ваші запитання. Упродовж нашого ефіру, який триватиме 30 хвилин, ви можете писати свої запитання у коментарях. Дехто нам уже попередньо надіслав свої запитання, і ви на них також почуєте відповіді у своєму прямому ефірі. Ну, а зараз поки що передаю слово нашим фахівцям. Основна наша сьогодні ціль довести до глядачів наших, саме яким чином можна попастися до рук шухраїв, до рук кіберзлочинців, які існують види загроз, і як можна в подальшому діяти при тому, якщо ви стали вже жертвою шахрайства чи кібер якогось злочину. Куди звертатися, що робити? У нас вже достатньо набралося і в Інстаграмі, і у Фейсбуку багато глядачів. Тому я думаю, що ми можемо приступити до основних наших питань, які би сьогодні хотіли довести. Отже, почнемо з того, що таке взагалі кіберполіція. Кіберполіція – це підрозділ, який створений для захисту осіб у мережі інтернет. На сьогоднішній день, коли в країні і взагалі у світі така розгорнута пандемія коронавірусу, все людство все більше і більше переходить в еру інформатизації. І тому на сьогоднішній день це досить дуже важливий такий поняття захисту в інтернеті, безпеки, кібербезпеки. На що в основному люди спираються при вході в мережу інтернет? Це або спілкування, або будь-які здійснення будь-яких покупок. І сьогодні ми поговоримо про такі шахрайства, як за допомогою дошок оголошення чи соціальних мереж. Як шахраям вдається осіб вивести на те, що їм потрібно, яким підходом психологічним впливають на людей. От така у нас буде. І в принципі, як захиститися від цього, як не попастися на крючок шахраїв, щоб вони не заволоділи вашими власними даними, даними банківських карток і іншими. Отже, при пошуку будь-якої інформації в мережі інтернет особи потрапляють на різні сайти, на різні соціальні мережі. І, ну, в деякі випадки є такі, що особи знають, куди вони потрапляють, чи то є вже довірена дошка оголошень, чи то соціальна мережа, яка користуєтесь ви кожен день. Але все ж таки є такі сайти, які особам не бажано переходити. Це виявляється у будь-якому сайті, створюється для того, щоб зловити осіб на гачок, скажімо так, на гачок в плані того, щоб ви передали якісь свої персональні дані, чи дані банківських карток, чи будь-яких платіжних своїх гаманців електронних. Такі сайти доволі часто робляться з високим рейтингом для того, щоб в пошуку при введенні будь-якого там слова, якого ви там бажаєте знайти, потрапляли на сайт шахраїв чи сайт кіберзлочинців. І такі сайти, вони є дуже-дуже короткострокові. В основному це доба, дві доби максимум, що необхідно особам зробити. Вони роблять свою роботу, збираючи дані банківських карток, чи дані персональні будь-яких осіб. Тут я хочу втрутитися до вас в розмову, коли розмова зайшла вже про такі сайти. Скажіть, будь ласка, фішингові сайти. Є таке поняття. Поясніть, будь ласка, що це таке?
Дивіться, я, напевно, відповім на дане питання. Фішинговий ресурс або веб-сайт – це такий ресурс, який імітує під своїм виглядом інші ресурси. Такі, наприклад, великі інтернет-майданчики, поштові сервіси та інші. От я тут хочу уточнити, колись в мене був такий випадок, що я начебто виграла автомобіль, мені прийшло повідомлення, і в цьому повідомленні було вказано, що навіть я можу побачити списку переможців себе на такому-то сайті. І ось цей сайт ззовні, коли я на нього зайшла, він точно виглядав як сайт дійсно автомобільної компанії. Тобто це якраз отакі от сайти? Так, це сайти, які виглядають в точності як веб-сайти, які вже є існуючі, які продають офіційні автомобілі, так, наприклад, так? Або є торговим майданчиком, як я вже говорив. А в чому ж тоді різниця? Як їх відрізнити? Справжній офіційний сайт від цього фішингу? В чому тут може бути? Дивіться, коли ви переходите на будь-який веб-ресурс, в верхній частині веб-браузеру ви можете бачити строку з зазначенням адреси віртуальної даного сайту. В даній адресі ми добре знаємо, які є адреси популярних веб-сайтів. Такі фішингові сайти використовують зазвичай адресу зі зміною даної адреси. Таким чином, наприклад, лишня крапка, лишнє тире там може вже привести вас на фішинговий ресурс. Ну або слово, яке не звертається, не кидається в увагу. Тобто ми зазвичай, це розраховано, скажімо, на нашу неуважність, що ми зазвичай там побачили перші літери, да, які ми звикли бачити в назві сайту, не дочитуємо цю назву до кінця і врешті потрапляємо на фішинговий сайт, який, я так розумію, збирає наші дані. Як вони це роблять? Яким чином? Функціонал сайту налаштований таким чином, що при будь-якому введенні інформації вона збирається, потрапляє напряму до злочинців. Чи то дані з банківської картки, чи то будь-який текст, який введений в рядку пошуку, чи, можливо, там в рядку перевірки інформації, ця інформація напряму потрапляє до рук злочинців. І вони вже тоді вирішують, як працювати надалі з нею. А є ще таке, от мені потрапив на очі такий термін, як вішинг. Тобто фішинг, ми розібралися, що таке це фішингові сайти, які відрізняються там якоюсь крапкою кому від офіційних і насправді виманюють дані. А що таке вішинг, такий модний термін? Вішинг – це те саме, що можна сказати фішинг, але в телефонній розмові. Фішинг – це особа потрапляє на крючок в інтернеті, а вішинг – це коли при спілкуванні шахраї там, чи злочинці намагаються випатити дані будь-які із ваших карток, чи, можливо, ваші персональні дані, дату народження, там прізвище, дівоче прізвище матері, в основному, зачасту. Ага, тобто той вид шахрайств, який зараз дуже поширений, коли людям телефонують і кажуть, представляються там, чи службою безпеки, і намагаються випадати пін-коди, особисті дані, номер паспорту, це можна вже назвати таким модним словом вішинг, так? Ну, так. Це, в принципі, це з одної сторони і смішно, але є досить велика категорія людей, які попадаються на крючки даних шахраїв. Ну це дійсно так, тому що буквально кілька днів тому мені теж телефонували такі шахраї, і було цікаво спостерігати, як вони під різним приводом намагаються виманити в мене номер банківської карти, номер паспорта, інші персональні дані, щоб в подальшому, напевно, зняти кошти з мого рахунку. А скажіть, будь ласка, а як можна себе убезпечити в такому випадку? Я знаю, що останнім часом людям почали пропонувати такі речі. Скачайте на телефон програму, яка дозволить всі ваші операції зробити в інтернеті безпечнішими. Що це за програма, можна в двох словах сказати, і чим вона небезпечна? Ну, будь-які програми чи посилання можуть містити прихований зміст. Це може бути як і програми віруси за цією програмою, чи, можливо, за посиланням, так і можуть бути програми, які збирають відомості відносно вас. І такі програми не бажано завантажувати. В основному дуже часто завантажують такі програми при онлайн-іграх чи, можливо, іграх, які додатки до ігрів. Дуже багато осіб користуються так званими там читами, які є додатком, там, можливо, до прикладу, в будь-якій грі там докупити собі меч, і воно завантажується разом із
тим мечом може завантажитися шкідливе програмне забезпечення, яке дозволить злочинцям вже там чи збирати відомості відносно ваших логінів, паролів, чи можливо там відносно будь-яких персональних даних особи, чи взагалі керувати повністю вашим комп'ютером. Добре, ну зазвичай ігри найчастіше грають діти. Так, як можна якось так зробити, щоб дитина випадково не скачала ось цю програму? Це потрібно пояснити, чи можливо щось можна встановити на комп'ютер? Ну, в принципі, від 50% вірусів, які зараз ходять в мережі інтернет, може убезпечити той самий, як банально би це не звучало, антивірус. Дані віруси, які не забезпечені криптозащитою, і коли ви її скачуєте, то антивірус зразу показує їх і автоматично видаляє. Таким чином можливо. Якщо користуватися антивірусами, моя порада – використовувати перевірені антивіруси, які постійно оновлюються. Взагалі це дуже круто для користувача інтернету, якщо особа бере, переплачує вірус, який він є офіційним представником наданий, і він постійно оновлюється, оновлюються бібліотеки, оновлюються бази вірусів, і в такому випадку особам буде менше якихось загроз потрапити на таке якийсь злочин. Давайте трошки перейдемо до тих питань, які нам глядачі надіслали заздалегідь, тому що я думаю, що це є проблема багатьох людей сьогодні, які користуються інтернетом, і багато хто, навіть з тих, хто не наважився поставити своє запитання, почує відповідь. Одне з таких найпоширеніших питань, з яким і раніше до нас зверталися, це від однієї з користувачок, яка здійснила покупку у інтернет-магазині. Дівчина хотіла придбати товар, вона перерахувала кошти, але врешті вона не отримала товар. Більше того, вона з'ясувала, що вона не одна така постраждала від цього продавця, а коли намагалася щось, якусь інформацію про продавця знайти, взагалі ця сторінка у одній з соціальних мереж, цей інтернет-магазин зник. Як діяти в таких ситуаціях, як можна себе убезпечити від таких недобросовісних продавців? Дивіться, такий вид шахрайств, можна сказати, є одним з найпоширеніших в інтернеті. Від нього убезпечитися можливо таким чином. Якщо ви робите якусь покупку та торгівельну операцію, транзакцію, в когось хочете придбати товар, вам необхідно перш за все фіксувати всі дії, які відбуваються при контакті з цією особою. Наприклад, переписку, якщо це ведеться в соціальних мережах, якщо це ведеться через месенджери, потрібно також фіксувати цю переписку. Тобто скріншотів достатньо буде, вони допоможуть вам? Дивіться, ні, якщо потрібно буде робити скріншоти і фіксувати всю контактну інформацію, яка є про цю людину. Так само адресу веб-ресурсу, контактні номера телефонів, також номер банківської картки, платіжний чек або вже виписку з банку, щоб убезпечитись. І коли є такі матеріали, зразу звертатися в правоохоронні органи для прийняття рішення і тобто ця вся інформація, її потрібно зберігати, щоб якщо ви станете жертвою шахрая, щоб допомогти цього шахрая знайти. Так, але добре, а що можна порадити, щоб взагалі не потрапляти у таку ситуацію? Використовувати перевірені сайти, на яких ви постійно там здійснювали покупки раніше, що вам там прийшов товар. Чи якщо це ви потрапляєте на цей сайт, почитати відгуки. Це відгуки про сайт чи про продавців, які здійснюють там продаж цього товару. Подальшому, якщо ж ви потрапили на сайт невідомий вам, вам потрібно при контакті із особою намагатися вести діалог таким чином, щоб особа-продавець відправила товар накладеним платежем, якщо це є змога у транспортних якихось компаній по перевезенню цих товарів. І в такому випадку є можливість того, що прийде вам товар, і ви оглянете, вам не сподобається, вам повернуть кошти. Або ж також використовувати перевірені сайти, які дозволяють здійснювати покупку із так умовними сейфами. Тобто, якщо ви проплачуєте товар, він зберігається на ресурсі сайту.
Тобто кошти не йдуть напряму до продавця, а вони акумулюються до моменту завершення угоди, так, як я розумію? Так. І тоді вже, коли ви повідомили там на сайті, що товар отримано, ви оглянули, він підходить вам належної якості, ви можете, і сайт вже тоді перераховує кошти продавцю. Це використовує... Це називається послуга Safe Service, так? Чи вона по-різному може називатися? Мовно так. Вона по-різному може в одного ресурсу називатися так, другого так, але воно умовно так можна сказати Safe. Тобто спочатку потрібно добре читати умови діяльності інтернет-майданчика, да, перш ніж здійснювати якісь купівельні операції, я так розумію. Так, звичайно. Ще одне питання від нашої дописувачки, читачки надійшло. Вона повідомила, що її знайомим у соціальних мережах почали розсилати колажі з фотографій, куди у непристойні фото були вставлені її обличчя. І вона намагалася подивитися, хто розсилає ці фотографії, сторінка була фейкова. Що можна у такому випадку порадити людині, як убезпечити себе і куди їй звертатися? Ну, на такий випадок існує на сайті кіберполіції форма зворотнього зв'язку. Якщо людина вважає, що відносно неї вчинили злочин, чи будь-яке правопорушення, чи це може бути навіть не кримінальне правопорушення, а адміністративне, вона може, має право звернутися на форму зворотнього зв'язку на сайті кіберполіції. При отриманні заяви вже фахівці вирішують питання відносно тієї чи іншої події і надають відповідні консультації особі-заявнику. Якщо ж така подія трапилася, так само можна і зробити це в будь-яких територіальних підрозділах, написавши заяву, і тоді вже ж, як я і сказав, що фахівці будуть вирішувати питання, чи надати відповідну консультацію грамотно, чи вже порушувати якісь справи, чи адмінправопорушення, чи кримінальне правопорушення. Дякую. І ще одне питання, теж досить поширене шахрайство останнім часом в інтернеті. Особисто я також отримувала такі повідомлення від своїх знайомих, але швидко зрозуміла, що це діють шахраї. І знову ж дописувач до нас звернувся і запитує наступне. З моєї сторінки в інтернеті знайомим почали розсилати повідомлення про те, що мені необхідно позичити гроші і надавати номер картки. Навіть дехто із знайомих встиг перерахувати певну суму грошей. Що це означає, такі повідомлення, що з цим робити, як можна їх заблокувати? Ну, дивіться, в такому випадку, безперечно, потрібно звертатися до органів кіберполіції. Але, щоб відновити доступ до своєї сторінки, якщо сторінку було взламано, необхідно буде певний ряд заходів провести, таких як відновлення через технічну підтримку тої чи іншої соціальної мережі. В принципі, на сьогоднішній день ці соціальні мережі досить лояльно відносяться до своїх користувачів, і якщо ви надасте певну інформацію про себе, вони вам відновлять дану сторінку. Також необхідно в той ж момент, коли вам стало відомо, перезвонити всім користувачам, таким родичам, знайомим, які підписані на вас, і повідомити їм про дану подію. Але якщо у мене, наприклад, 5 тисяч підписників, я не можу просто всім повідомити про цю дану подію. Чи є можливість якось заблокувати ось розсилку цих повідомлень? Ви можете звернутися до технічної підтримки сайту, чи то соціальної мережі, чи будь-якого сайту, і тоді пояснити свою проблему. Тоді різний сайт, побудований по-різному, вони надають вам якусь допомогу і пояснення, як діяти в тій чи іншій ситуації. І там, згідно інструкції, які вам буде надано, необхідно буде або відновити сторінку власними там, силами, якщо надати будь-які підтверджуючі документи про себе, як власника сторінки, чи то, можливо, фото знадобиться, чи документ якийсь. І в такому випадку ви зможете відновити сторінку. Якщо ж вам пропонують там надіслати кошти від імені знайомого, хоча ви не, ну, це не стосується вас взлом сторінки, то в такому випадку варто слід все ж таки перевірити цю інформацію, якщо чи особу взламали, чи не взламали, чи це вона дійсно вимагає кошти, ну, просить в борг. От, і в такому випадку необхідно будь-якими іншими контактами з'ясувати, чи дійсно їй необхідна допомога, чи, не, чи це все ж таки рук злочинців такі дії.
І якщо ж це виявиться, що це дійсно рук злочинців відбувається, чи то шахрайські дії, чи, можливо, якийсь злочин в сфері інформаційних систем, тобто тоді ви можете звертатися безпосередньо вже на сайт кіберполіції із заявою, що от такий-то, такий-то на таку-то карточку вимагають кошти. Як тобто, як власник сторінки, я можу, навіть так, не та особа, яка перерахувала, так, а просто, звичайно, так, як власник сторінки, тобто я можу заявити про шахрайство, таке правопорушення. Дякую за інформацію. І ще одне питання від нашого читача стосується інтернет-магазинів. Чи можуть інтернет-магазини продавати стероїди? Стероїди – це сильно діючі лікарські засоби. Відповідальність передбачена за такі протиправні дії, відповідно до Кримінального кодексу України, 321 статтею. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, перевезення, пересилання, зберігання з метою збуту таких лікарських засобів і отруйних інших речовин. Дана діяльність на території держави є забороненою. Так. Якщо нашим читачам, дописувачам відомо про якісь такі інтернет-магазини, які пропонують продукцію, то їм потрібно звернутися в поліцію, тому що ця діяльність є протизаконною. Безумовно, про такі факти потрібно звертатися так до кіберполіції через встановлену форму на офіційному вебсайті. Звичайно, обов'язково потрібно звертатися, тому що і в жодному разі не купувати таку продукцію, тому що мало того, що це є злочин, то це ще може і призвести до непоправних наслідків для вашого здоров'я. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як саме люди можуть звернутися із заявою про якісь кіберзлочини? Тому що я знаю, що до вас можна звертатися не лише просто в звичайному порядку, письмовою заявою чи через соціальні мережі, а ще є ресурси, через які можна подати скаргу і заяву. Існує у нас в підрозділі кіберполіції, як і згадувалось раніше, форма зворотнього зв'язку, в якому особа може онлайн заповнити форму відповідно відносно себе, відносно злочину, який вчинився, і автоматично заява потрапляє до фахівців. Так само може бути каналами гарячої лінії, номер якої зазначено на сайті кіберполіції також. Я думаю, що ми продублюємо ці канали гарячої лінії в коментарях під цим прямим ефіром. Ефір буде, до речі, збережено. Тому, якщо вас цікавить більш детальна інформація, як подати заяву, то в коментарях шукайте. Ми трошки пізніше опублікуємо і номер гарячої лінії, і, напевно, адресу сайту. Так? Ну, так. У вас є окремий сайт кіберполіції, є сайт, і саме там знаходиться ця форма. Так. Так? А адресу можна назвати, поки так озвучити? Cyberpolice.gov.ua. Ще як один із варіантів написання заяви, так само будь-яка особа може звернутися до будь-якого територіального органу поліції, і якщо буде необхідне залучення в якості фахівців чи спеціалістів підрозділу кіберполіції, ми надаємо будь-яку допомогу чи слідчим відділам, чи підрозділам кримінальної поліції, надаємо допомогу по чи документуванню, чи по встановленню будь-якої інформації по злочину. Тобто в будь-якому територіальному можна написати заяву, заява потрапляє на розгляд, і якщо є необхідність, залучається кіберполіція. Дякую. Тобто давайте так ще раз підведемо риску щодо того, як люди мають звертатися. Тобто кіберзлочин – це, в принципі, такий же злочин, як будь-який інший, і людина може з повідомленням про кіберзлочин звернутися до будь-якого працівника поліції, у будь-яке відділення, і працівник поліції зобов'язаний прийняти цю заяву. Просто в подальшому вона буде передана на розгляд вузькопрофільним, так би мовити, фахівцям, тобто вам. Але є варіант обійти, скажімо, цю трошки довгу дорожку, коли йде через звичайного поліцейського до кіберполіції, можна напряму надіслати цю заяву кіберполіцейським, це або скористатися телефоном гарячої лінії, або скористатися формою, яку заповнити на вашому сайті. Тобто тоді вже заява потрапляє прямо до вашого підрозділу, так? Так, так. І заява розглядається нашим підрозділом, і вона подальшому направляється також на територіальні підрозділи для вирішення питань внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тому що в підрозділах кіберполіції на сьогоднішній день немає слідчого відділу, слідчих підрозділів, і будь-які рішення приймаються територіальним підрозділом. Дякую.
У нас вже і так не так багато часу залишилося в ефірі, дуже швидко пробіг час, тому я хотіла би, щоб у тих 5 хвилин, що у нас ще залишилося, ви б дали якісь основні поради, зважаючи на те, що все дедалі більше, ми всі переходимо у кіберпростір. Сьогодні навіть онлайн-навчання вже у дітей здійснюється в інтернеті. Сьогодні, як показала практика карантину, все більше людей починає купувати в інтернеті не лише якісь глобальні речі, а навіть банальні продукти. Що можна порадити, щоб не стати жертвою кіберзлочину? Тому що кіберзлочинці, вони теж не стоять на місці і постійно вигадують якісь нові шахрайства, йдуть ногу з часом, так би мовити. Ну, насамперед, це необхідно розуміти, яку інформацію ви про себе залишаєте в інтернеті. Чи то на соціальній мережі, чи на сайті, де здійснюєте покупки. Зважувати всі за і проти і розміщувати ту інформацію, яку ви вважали би, що подальшому не використаєте. Якщо ж ви, там, до прикладу, може, ну, є такий вид шахрайства, як влаштування там за кордон, можливо, чи будь-які надання транспортних послуг, особам пропонують надати копії документів, що це напряму забороняється в будь-якому випадку. Якщо є представництво тієї чи іншої компанії, краще звернутися безпосередньо, прийти на офіс, чи там, можливо, десь вже вживу з особою спілкуватися і надавати будь-які документи для оформлення тих чи інших там послуг. Подальше також, коли розміщується інформація, ну, подумати необхідно про те, як вона буде використовуватися. Якщо це залишається в соціальній мережі фото, ну, фото має бути без компрометуючого якогось характеру. Це також, якщо ж ви користуєтесь соціальними мережами і долучаєте велику кількість друзів, все ж таки необхідно перевірити, хто саме в друзях у вас є. Довіритися тим особам, які ви спілкуєтеся чи, можливо, знаєте із, через інших людей. Також при будь-яких здійсненнях в інтернеті, будь-яких дій, вчинення дій, необхідно захищувати свій комп'ютер антивірусним програмним забезпеченням, також використовувати перевірені браузери. Браузери необхідно оновлювати постійно і використовувати сторонні плагіни браузера для використання. Ну, плагіни – це програми, які дозволяють здійснювати ті чи інші дії в мережі інтернет, або блокувати їх, блокувати небажаний контент, до прикладу, чи, можливо, блокувати дії злочинців, що вважає браузер як за злочин, за протиправні дії. Також використовувати, ну, при будь-якому спілкуванні в інтернеті необхідно розуміти, що спілкування йде з іншою особою, яка може психологічно давити на волевиявлення ваше. Так, до прикладу, при випитуванні там банківських реквізитів особи можуть наполягати на швидкості, що мені потрібно вже швидко надавати інформацію, бо там дитина потрапила в там ДТП, як може бути таке. До речі, популярний сьогодні відшигаль. Тобто, що потрібно запам'ятати? Перше, так як я зрозуміла, як звичайний користувач інтернет-послуг, це те, що будь-яка інформація, яку ми відправляємо в інтернет про себе, вона там практично навіки зберігається і буде, може бути будь-якої миті використана проти нас, так, залежно від ситуації. Тому це особливо стосується дітей і підлітків, які люблять розміщати інформацію про себе і фото, не задумуючись над тим, яке майбутнє їх чекає. Ну і друге, що потрібно захищати свої акаунти, захищати свої соціальні мережі. Ми зазвичай лінуємося це робити, хочемо мати якнайшвидший доступ, але краще трошки більше часу витратити на вхід ту саму соціальну мережу, але знати, що до неї ніхто сторонній не отримає доступ. Ну і все, що стосується персональних даних, це ті речі, які не мають розголошуватися всім і кожному, оскільки шахраї – це дуже хороші психологи, як показує практика, і вони от тим самим психологічним тиском, психологічними прийомами виманюють ці персональні дані. Тому перш ніж повідомити про себе якусь інформацію, потрібно 10 разів подумати, не панікувати, дати собі таку трошки витримку, щоб подумати, чи потрібно це робити. На жаль, час так, нашого сьогоднішнього ефіру швидко дуже пролетів, вичерпався. Я сподіваюся, що це не остання така наша зустріч. Це був наша перша спроба.
Ми чекаємо на ваші відгуки, на ваші запитання. І дякуємо нашим гостям сьогодні, фахівцям з кіберполіції. До наступних зустрічей в наступних ефірах. Пишіть свої запитання і свої відгуки на наші сторінки в соціальній мережі. Дякую вам, так.